Павлів Андрій Петрович, директор ЛКП «Львівське конференц-бюро» з 2018 року. Ви про таке чули? Бо я – ні. Отож, розбираємо, з чим воно займається за наші з вами гроші, бо ж ми його фінансуємо. І скажу вам чесно, ми на нього гроші не жаліємо. 2010 рік – 1,5 мільйона гривень. 2012 рік – майже 6 мільйонів гривень. 2015 рік – майже 10 мільйонів гривень. 2016 – 13 з копійками мільйонів гривень. 2019 – 26 мільйонів 805 тисяч гривень. 2020 – 31 мільйон 700 тисяч гривень. Найбільше мене дивує 2020-й. Ковід, ей, агов, які конференції? Хто куди буде їздити? Хто що буде організовувати? І от в чому парадокс. Це саме те ЛКП, яке мало би бути на слуху ледь чи не у всіх. А воно не має власного сайту. А як тоді дізнатися, чим ви взагалі займаєтесь? Ну, окрім успішного проїдання бюджетних коштів. Ага, бачу, система Прозоро мені підказала. Львівське комунальне підприємство, Львівське конференц-бюро оголосило тендер на 550 тисяч гривень. Спочатку було 650 тисяч гривень. У системі Прозоро вказано це на послуги з розробки веб-сайту Львів Конвеншн Бюро. Відповідно до задумки організатора тендеру Львівського конференц-бюро цей сайт має стати інструментом поширення інформації про місто, здійснювати інформаційну та сервісну підтримку туристів та місцевих мешканців, а також стати засобом і способом обміну інформацією між представництвами та торговими точками Львова. А чим тоді цей сайт буде відрізнятися, наприклад, від сайту Львівської міської ради чи від сайту ЛКП «Інститут міста»? Тендер відмінили? Сайту немає. У нас є дуже багато, крім Львівського конференц-бюро, насправді у нас є дуже багато комунальних підприємств, які не здійснюють фактично свою діяльність, і щороку з міського бюджету і за ініціативою садового і самопомочі в ці комунальні підприємства вливаються мільйони і мільйони гривень для отримання того штатного ресурсу, який в них є. Хоча насправді ці підприємства нічого не роблять. До роботи у конференц-бюро Андрій Павлів займався підготовкою Львова до проведення Євро-2012. Євро у Львові минуло, а слава залишилась не зовсім хороша. Дозволю собі трохи ложечки дьогтю. Альпіна, вкрадені мільйони, недобудований до кінця, а вже зданий в експлуатацію стадіон, так собі прокладена колія на Сихів, через яке забруднили і забили сміттям колектора на вулиці Стуса, і наразі вулиця Стуса смердить, як добротна вигрібна яма. Все сказала. А! ЛАЗ, борги перед працівниками ЛАЗу, які автобуси для міста зробили, місто частково з ними розрахувалося, але не до кінця. Все у кращих традиціях Львівської міської ради. А, і зараз ці автобуси підпирають стіни ЛКП АТП-1. Але гаразд, минуло євро, та й слава Богу. Чим тепер конференц-бюро займається? Ви от чули про, бодай, хоча б одну гучну конференцію, яка у Львові відбувається і яку організовує це ЛКП? Я, наприклад, чула про всі, до яких воно жодного стосунку не має. Це конференції айтішників та протестантів. Відповідно до відкритої інформації на сайті Львівської міської ради, це ЛКП сприяє створенню нових робочих місць у Львові, отриманню прибутку через розвиток сфери ділової гостинності. Декларують відкритість до медіа. Ходімо, перевіримо. Дивіться, от є розпорядження, будь ласка, ознайомтеся і тоді будемо. Тут почитайте. На підставі чого ми не впускаємо в міську раду. Так, ви мені маєте це пояснити, а не я маю це читати. Добренько, тоді слухайте. Пускаємо ми тільки працівників міської ради або органи, які підпорядковуються міській раді. Люди, які мають посвідчення, супер. Але ми, журналісти, ви не можете, це перешкоджання журналістської діяльності, якщо ви нас не впускаєте у Львівську міську раду. Я вас прекрасно розумію. Ну, бачите, у зв'язку з карантином такі правила. Ми минулого тижня заходили, знімали. Що змінилося за тиждень? Дзвоніть на гарячу лінію, жаліться, я не знаю, що вам сказати. Я позвонив про службу, сказав, і ніхто не хоче спускатися і з ними поспілкуватися, розумієте? Але про службі, що за коментар ще не домовились, вони вам відзвоняться, скажуть. Я тоді покадрую просто приміщення.
ще раз. Ну я тоді познімаю просто приміщення. Ага. Ну вони зараз до вас або зателефонують, або хтось вийде, зустріне вас, тоді можете з ними прийнятися. Або то, то що буде? Ну, зателефонують, але чекати, будь ласка, вони зателефонують, вам все повідомлять. Доброго дня, це ЗНТА вас турбують. А, нас не пропускають всередину. На яке прізвище запишете? Ми б хотіли покадрувати приміщення. Чекайте, будь ласка, ми ваше звернення отримали, опрацьовуємо, наскільки буде мати для вас відповідний час, ми вам відтелефонуємо. А я не можу без відповіді часу познімати комунальне підприємство, просто приміщення? Як буде коментар, я повернуся. Ваше звернення ми отримали, як тільки будемо мати для вас інформацію, ми вам відтелефонуємо. За свою наполегливу роботу минулоріч чоловік отримав 328 315 гривень, дружина – 11 038 гривень. І судячи із декларації працівника мерії, його дружина – найманий працівник у ТЗОВ «Ліонентрі». Створена компанія 10 місяців тому, статутний капітал – 10 тисяч гривень, розміщена у житловому будинку. Основний вид діяльності – оброблення даних, розміщення інформації на веб-вузлах та пов'язана із цим діяльність. Судячи з того, що чоловік вказує у своїй декларації маму разом з її зарплатою, також пенсією, а разом це 79 тисяч гривень, а також батька військового з його заробітком майже 95,5 тисяч гривень, усі вони, Павліви, живуть разом. Зрештою, це і не дивно, адже Павлів-молодший декларує два об'єкти незавершеного будівництва – це квартира та паркомісце. Судячи з реєстру прав на нерухоме майно, це може бути ось ця багатоповерхівка на вулиці Володимира Великого. Дата набуття права власності – червень 2020 року. Спосіб набуття – купівля. Тож можемо привітати Андрія Павліва, жити з батьками йому вже залишилось недовго, бо схоже, що будинок от-от з дня на день, з хвильки на хвильку здадуть. Самісінького ранку тут бігають майстри, звідусіль чути звуки ремонту, та не схоже, що за цими дверима чекає нас Андрій Павлів чи бодай хтось із його родини. Їздить Павлів-молодший на Рено Меган 14-го року випуску. Усі збереження родини працівника мері у нього особисто. 5 тисяч гривень, 1000 євро готівкою і 42 тисячі гривень у банку